чотирилапи. І сьогодні ми розкажемо про чотирилапиків, які впродовж століть вважалися імператорськими собаками, і які вражають своєю аристократичністю та норовом. До вашої уваги милі та манерні пекінеси. Бери на ручки, бери уже. Улыбнись. В основном она везде бывает там, где и я. Анна не отпустит никуда. Она понимает, что когда собираешься, то она просится, чтобы ее взяли с собой обязательно. И очень обижается, если не возьмешь с собой. Все ж таки такий характер. Норов є, так? Норов обов'язково. Пекінеси легко пристосовуються до темпу життя свого господаря. Тож, якщо ви любите ходити в походи або просто відпочивати на дивані, будьте певні, цей чотирилапик завжди буде поряд. Анна не любить дуже жаркої погоди, тому по жарі ми її на вулицю стараємося не виводити, коли дуже жарко. Стараємося вечірком. А так везде, где я, везде. Я его просто люблю. И она понимает все абсолютно. Она обижается, если ее не возьмут. И очень обижается. Очень ревнивые. Ужасно ревнивые. Для прикладу. Як ревнуют? Як вони це проявляют? Ну, когда уделишь внимание больше другой собаке, то вплоть до того, что подойдет, укусит ее. Ці пухнастики дуже сміливі, тож вони можуть захистити не лише себе, а й свого господаря. Ми розміром з кошку, але ми все одно собаки. Кошку поганять ми дуже любимо, при можливості, звісно. Як контактують з іншими тваринами? Так, да, абсолютно з усіма собаками нормально вона себе. І все ж таки пекінес вони більш маленькі, і як багато людей кажуть, що вони такі концентровані собаки. Вони нападають на більших чи ні? Якось самостверджуються? Ні, це залежить чисто від характеру животного. Тобто, воспитаєш його агресивним, воно і буде агресивним. Воспитаєш його в доброті і заботі. Ніжненько. Аристократичні та манерні, утім цілком демократичні до раціону. Єдине, господарю варто слідкувати за тим, аби меню домашніх улюбленців було збалансованим. Вони люблять і ягоди, і арбуз, і дині. Дуже люблять виноград, ізюм, орехи. Вони не чисто м'ясні. Тобто кушають вони все. Пекінес – одна з найдавніших порід собак, що живуть на землі. Тільки уявіть собі, археологи знайшли бронзові вироби із зображенням пекінесів, вік яких налічує близько 4000 років. Батьківщиною цієї декоративної породи вважають Древній Китай. Про історію виникнення цієї породи дізнаєтесь з нашої історичної рубрики. Багато століть поспіль пекінеси вважалися імператорськими собаками. Їх розводили винятково для імператорської родини. Вважалося, що улюбленець охороняє імператора після смерті в загробному житті. Тому улюбленого імператорського пекінеса ховали разом зі своїм господарем. Здається, пекінеси нічого не мали проти того, аби зірки розпорядилися їх долою саме так, а не інакше. Адже в монарших хоромах їх шанували на рівні з небожителями. Складали про них захоплення поеми, ніжили і догоджали. Є відомості, що цуценят найулюбленіших імператорських собак передавали на грудне вигодовування молодим рабиням, а до обов'язків придворної знаті входило привітання супроводжуючих владику собак низьким уклоном.
За однією з міфічних версій, пекінес – результат любові мавпочки і лева. Лев був готовий на будь-які жертви і звернувся за допомогою до Будди. Мудре божество погодилося зменшити лева до розміру мавпочки. Так з'явився пекінес – маленька собачка з левовим характером і рухливістю веселої мавпи. За іншою версією, ця порода з'явилася на світ в результаті любові левиці і метелика, чий союз також благословив Будда. Таким чином, гордість лева та краса і грація метелика злилися у цій чудовій тваринці. У 1860 році після захоплення Пекіна англійцями з літнього палацу до Великобританії були вивезені кілька представників цієї породи. Решту ж собак знищили самі китайці. Вирішено було подарувати їх королеві Вікторії, герцогині Річмонтській і герцогині Велінгтонській. Королева була просто у захваті від такого подарунку і назвала собачку Луті, у перекладі на українську – трофейчик. Від королівських пекінесів і веде свою лінію сучасна сонячна собака. Після Першої світової війни порода пекінеса стала однією з найпопулярніших порід у світі. Это Клара, молодая собачка из центра передержки, ей всего лишь 1.5 года. В этом году она стала начинающей звездой, она была моделью на выставке, ее мордочка позировала на всех флаерах. Клара у нас практически с детства, то есть сколько я ее помню, она у нас маленькая. Очень дружелюбная собака, покладистая, контактная, компанейская. Можна брати в сім'ю з дітками. Клара мешкає у центрі перетримки тварин ще змалечку, тож свого дому в неї ніколи не було. Клару у нас не забирали, так як вона не особо довірчива к посторонним. Поэтому большая просьба, если человеку понравится эта собака, ему придется потратить немного времени, походить сюда с ней, подружиться, привыкнуть, потом забирать. Потому что, ну, видимо, ее обижали, поэтому она... Ко мне она дружелюбна, а к вам еще заслужить нужно. Розкажіть, будь ласка, як знайти тоді контакт з твариною, яку береш з притулку? Контакт находится легко. Любая собака привыкает к человеку, если он ее качественно кормит. Есть неплохая поговорка, преданность собаки сопоставима к длине поводка и качеству корма. То есть чем лучше вы будете кормить, тем быстрее она привыкнет. Ну, конечно, первое время нужно уделять больше внимания, чем обычно, то есть показывать ей новую территорию, дом, желательно там с ней полежать вместе на ее месте, без лежанки, вкусняшек подавать. К нам приезжать сюда с ошейником, с поводком. Если нужно, волонтер проедет на место, покажет, расскажет уже на месте. Также в этом году мы включили, так сказать, в программу отдачи собаки бесплатную коррекцию поведения, потому что в основном собаки здесь, они не воспитаны и как бы не особо адаптированы к городской жизни. Поэтому с кинологом занимаемся и активно, и есть успехи. Цього року Клара брала участь у виставці безпородних тварин. До неї ретельно готувалися. З твариною навіть працював кінолог. Наверное, благодаря выставке Клара научилась ходить на поводке неплохо. До этого она тянула в разные стороны. Ну, из-за того, что собак очень много, я одна как бы занимаюсь их воспитанием в плане дрессировки, я не успеваю просто выделять столько времени, чтобы ее конкретно доделать. Поэтому хозяин заберет, я приду, им что хотят, то и сделаем. Ну, якісь елементарні правила вона знає, вже на поводку ходить. Конечно, поводок знає, вона їздить в общественних транспорті достатньо неплохо. То есть ми їхали в тролейбусі, вона без проблем сиділа, вона в машині, ми їздили к грумеру, вона сиділа спокійно, її не видно було взагалі в салоні. Вона дуже контактна, її в квартиру от, не на цепь, тому що собачка диванна. Скажіть, чи активна вона взагалі? Скільки часу потрібно для того, щоб з нею гуляти, вигулювати? Мы здесь долго спорили о том, что, возможно, Клара метис и бордер-колли, хотя для наших краев это редкая порода, но у нее такое есть, что-то похоже. Поэтому активность ей требуется, в принципе, как и любой собаке, это ежедневный выгул, если это квартира, и если это двор, ну, хотя бы там раз 4-5 в неделю выпускать ее побегать. Она бегает также без поводка неплохо, то есть если она к человеку привыкнет, то можно с ней выходить на прогулки, там, на речку, в лес, с велосипедом будет бегать,
Сейчас очень много разных спортивных направлений, которые вот это идеальная собака для занятия agility. Поэтому, кто хочет начать там спортивную карьеру, пожалуйста, здесь аграрно недалеко, берите собаку, идите на площадку. Якщо ви хочете забрати Клару до себе додому, телефонуйте за номерами, які бачите на своїх екранах. Як вберегти свого домашнього улюбленця від хвороби, дізнаєтесь з нашої наступної рубрики. В сегодняшней программе мы поговорим о таком заболевании, как дерматофития. Дерматофития – это грибковое заболевание кожи животных, которое вызывается патогенными грибками, а в простонародье называется лишай. В дерматофитии болеют как кошки, так и собаки. Чаще всего заболевание возникает в возрасте до года, и причинами его возникновения бывают после питомников, когда вместе содержатся животные и перезаражают друг друга при несоблюдении санитарных условий содержания животных. А также снижение иммунного фона организма. Часто бывают невакцинированные животные болеют или на фоне вирусных инфекций. А также причиной могут быть уже более в зрелом возрасте у животных это какие-то системные заболевания или аллергические реакции. Клинически проявляется выпадением шерсти, зудом у животных, наличие корочек, струпьев, шелушений. И как бы при наличии таких поражений на коже желательно обратиться в ветеринарную клинику, где проводится уже комплекс диагностических процедур на выявление спор возбудителя. Для того, аби правильно діагностувати цю хворобу, слід вчасно звернутися до лікаря, після чого ветеринар приписує лікування. Заболевание данное, оно заразное и могут заразиться от кошки собаки, собаки от кошек, а также передается и на людей. Поэтому при контакте с данным животным можно заболеть, и клинически может проявиться, и при появлении у людей таких симптомов желательно обратиться уже к дерматологу гуманной медицины. С лечебной точки зрения как бы подход тоже комплексный, назначаются как местные, так и препараты системного действия, которые устраняют уже саму причину заболевания. Ну, а профилактически желательно проводить мероприятия, то есть в чистоте поддерживать кожу и шерсть животного. После питомников сразу же желательно маленьких щенков и кошечек вакцинировать и не допускать проявления аллергических реакций или держать под контролем. З вами була програма «Чотири лапи», в якій ми розказуємо про пухнастих та вухастих друзів наших менших. Побачимось рівно за тиждень.